8 червня о 16-й годині у малій залі Смілянського міського будинку культури відбудеться поетична моновистава під назвою «Зелений чай». «Зелений чай» – це презентація колекції віршів юної поетеси, телеведучої, авторки і виконавиці пісень Вікторії Пожар. Захід відбудеться за підтримки відділу культури Смілянської міськради та Смілянського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Вхід безкоштовний. За ініціативи організаторів відбудеться збір благодійних внесків на книги та розвиваючі ігри для дітей-переселенців.